ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Олександра Карпунець. Вітаю. Сьогодні ви дізнаєтесь про такі новини. З початку зими до опікового відділення з обмороженнями потрапило троє пацієнтів. У Хмельницькому розпочали реконструкцію з добудовою приміщень ліцею номер 17. Графічні роботи українських монументалістів представили сьогодні на виставці в обласному художньому музеї. 5 парафій Української православної церкви Московського патріархату і Ізяславського району приєдналися до Української православної помісної церкви України після підписання Томосу. Бажаючих до переходу є багато, каже митрополит Хмельницький і Кам'янець-Подільський Антоній. Але наразі в парафіях унормовують юридичні аспекти. Процес потихеньку йде, народ знає, що ще є багато переходів, але поки не говоримо, тому що коли люди самі вже проголосують, визначаться, проведуть певну формальну юридичну процедуру, тільки ми будемо, як то кажуть, оголошувати про те, що перехід відбувся. Із загальним переохолодженням з початку зимового періоду до опікового відділення потрапило троє хворих. Про це повідомив завідуючий опікового відділення та термічних уражень Хмельницької обласної лікарні Олександр Гринчук. Одному з пацієнтів через важке обмороження ампутували обидві ступні. Олександру Дроботюку з села Бережани Теофіфольського району через загальне переохолодження ампутували обидві ступні. Ходив розутий на снігу, та й так вийшло. Вийшло, як кажуть, по дурній голові. От, мене доставили в районну лікарню і зразу приділили в реанімацію. За словами Олександра Гринчука, пацієнт переніс кілька складних операцій. Був неодноразово оперований, проводилася інтенсивна терапія. Після проведеного лікування вдалося зменшити наслідки відмороження. Зроблено операції по ампутації частин ступнів. На сьогоднішній день проведена операція аутодермопластики, тобто заміщення пересадки шкіри. Хворий готується на виписку. При загальному переохолодженні не розтирати травмованого снігом, радить завідуючий опікового відділення та термічних уражень Хмельницької обласної лікарні Олександр Гринчук. За словами лікаря, пацієнта необхідно помістити у тепле приміщення і звернутися по медичну допомогу. З холодовою травмою у нас цієї зими, в цьому сезоні було троє хворих. Двоє було вкрай важких, один жінка була середньої важкості. Як розповів Олександр Гринчук, аби уникнути переохолодження, необхідно вдягати теплий одяг, не носити затісне взуття та рукавиці без пальців та не вживати алкоголю. А у разі виникнення гіпотермії – звернутися по медичну допомогу. Ні в якому разі як профілактику не застосовувати вживання алкоголю. Тому що алкоголь він спочатку розширює судини, а потім йде велика втрата тепла, і потім тільки наростають наслідки і стає гірше. В плані першої допомоги такого хворого потрібно помістити в тепле приміщення, ні в якому разі не розтирати снігом або там давати ванни з теплою водою, а просто взяти і ізолюючи такі от пов'язки. Можна якусь шаль, там теплі рукавиці одягнути, якщо це пальці ніг, чи якщо це пальці рук. Якщо пальці ніг, то одіялом закутати, тепле пиття і обов'язково звернутися в лікарню до лікарів. Михайло Жила, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. На території заповідника Межибіж під час реставрації палацу Синявських у цегляній підлозі 16-17 століття археологи знайшли докази того, що споруда була військовим об'єктом. Про це свідчать знайдені два ядра та кілька фрагментів розірваних ядер, розповідає директор Державного історико-культурного заповідника Межибіж Олег Погорілець. Крім того, свідченням активного життя в цій кімнаті і взагалі в палаці є знахідки монет 17 століття, це так звані боратинки, мідні монетки маленькі, які часто губилися. І серед цих монет навіть є і півтора грошових 1620-х років, а коли ми його почали реставрувати, чистити, то виявилося, що він зроблений теж з міді, хоча мав бути зроблений з срібла. Це фальшива монета. Також археологи знайшли залишки кісток тварин та кераміку 17 століття. Коли заглибилися нижче рівня підлоги 17 століття, знайшли наконечник від арбалетної стріли, каже директор заповідника Олег Погорілець.
це свідчення того, що ще в 14 столітті цей об'єкт також був військовим об'єктом, і тут були вже інші засоби і наступу, і захисту, а саме арбалети, які якраз характерні для кінця 14-го, початку 15-го століття, які використовувалися захисниками фортеці. Усі знахідки обробляють для подальшої реставрації та експозиції в музеї заповідника Межибіж. Хмельницький ліцей номер 17 отримує нову спортивну залу. Проект на реконструкцію та добудову виготовили минулого року та провели процедуру державної закупівлі з метою будівництва. Про це розповіла начальник управління капітального будівництва департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів Хмельницької міської ради Тетяна Поліщук. Подробиці далі у сюжеті. У Хмельницькому розпочали реконструкцію з добудовою приміщень ліцею номер 17. Будівля міститиме спортивну залу та навчальні класи. Загальна вартість проєкту складає 15,4 мільйона гривень. За словами начальника управління капітального будівництва департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів Хмельницької міської ради Тетяни Поліщук, будівля займатиме площу у 1300 квадратних метрів. Спортивну залу розміром 27,6 на 24,6 квадратних метра збудують на першому поверсі. На другому зведуть 8 додаткових класів. Спортивна зала в нас улаштовується сучасним вже покриттям, яке буде довготривалим. І воно дорогостоюще, але ми його закладаємо з метою того, щоб вже покласти нормальний матеріал і тоді не вертатися до того, щоб його воно потребувало кожен рік там чи через рік заміни, бо це є таке приміщення, яке ви самі знаєте, бігають, граються і воно дуже швидко витирається. За словами Тетяни Поліщук, будівництво розпочали з початку року, незважаючи на погодні умови. Були звернення директорів шкіл у зв'язку з відсутністю спортивної зали для розвитку дітей фізичної культури саме початкової школи. Тому було прийнято рішення на виготовлення проєкту і проведення процедури державної закупівлі з метою розпочати дане будівництво для забезпечення навчального процесу відповідними видами спорту, які, на жаль, сьогодні в них відсутні. Сума 15,4 мільйона гривень не остаточна, адже неможливо передбачити усі витрати, каже начальник управління капітального будівництва Тетяна Поліщук. Згідно закону про державні закупівлі, може змінюватися відповідно до індексу інфляції, який буде встановлений на рівні органу статистики, а також у вигляді зміни збільшення заробітної плати, що ми сьогодні передбачаємо в зв'язку з тим, що рівень заробітної плати на рівні держави був піднятий. Ну і також можуть бути виникати додаткові роботи, які за собою тягнуть, звичайно, збільшення вартості проєкту, які необхідно буде виконувати, а десь якимсь чином вони не були враховані в проєкті. У новому приміщенні планують встановити сучасну систему вентиляції, а на діючій будівлі перекрити дах сучасними матеріалами, каже Тетяна Поліщук. Це вже закладено у вартість проєкту реконструкції. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр. Графічні роботи українських монументалістів представили сьогодні на виставці «Монументальна майстерня 1960-80-х років». За словами завідувачки науково-експедиційного відділу Хмельницького обласного художнього музею Марії Фролової, зібрані роботи зберігаються у колекції музею. Марія Фролова додає, на відкриття запросили київського фотографа-документаліста Євгена Нікіфорова. Деталі дізнавайтесь далі у сюжеті. Фотохудожник Євген Нікіфоров під час відкриття презентував власний фотопроект «Декомунайзет», у якому зібрав мозаїчні твори українських художників радянських часів. Каже, на експозиції у Хмельницькому музеї зібрані твори авторів, яких він досліджує. Книга «Декомунайзет Ukrainian Soviet Mosaics» – це зібрання найцікавіших монументальних мозаїк України, які на той період, коли я займався цією зйомкою, були в Україні. Але також під час процесу зйомок був підписаний закон про декомунізацію, так званий, який забороняє частину тих робіт, які я фотографував. За словами Євгена Нікіфорова, для створення проєкту із монументальною мозаїкою об'їхав понад 200 міст та містечок країни. До книги увійшли роботи хмельницького художника Миколи Мазура. Відсотків 70-80 часу я витрачаю на пошуки і лише потім їду в експедиції. Я використовую десятки різних джерел даних – це архіви, бібліотеки, спілкування з художниками, сім'ями художників, електронні карти, архівні фотографії і все-все, що мені може допомогти знайти об'єкти. Потім я все наношу на мапу, прокладаю маршрути і їжджу, фотографую. Те, що вдалося, ті об'єкти, які ще збережені.
Кураторка виставки Марія Фролова розповідає, фотодослідження Євгена Нікіфорова пов'язані з монументалістикою часів роботи представлених художників. Євген Нікіфоров досліджує взагалі монументальні пам'ятки, тобто радянську спадщину. Він досліджує, зокрема, книгу, яку він провіз, пов'язана з мозаїками. 38 монументальних робіт українських художників зібрали на виставці, додає кураторка експозиції Марія Фролова. До даної експозиції увійшли графічні аркуші, як одних з найяскравіших мистецьких осередків України – це Одеса, Львів, Київ, так і представлені роботи мистців, які працюють у нашому місті. За словами Марії Фролової, переглянути виставку можна до весни. Анастасія Олексюк, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. Хмельничани можуть передавати показники лічильника за газ за допомогою програми Viber. Про це повідомила начальник управління клієнтського сервісу ПАТ «Хмельницькгаз» Юлія Стрілець. За її словами, для цього споживачі мають пройти реєстрацію. Viber-бот 704 дає можливість не тільки передати показник лічильника, але й разом з тим передивитися, переглянути баланс, переглянути випуску по особовому рахунку, а також навіть приплатити. Для того, щоб зареєструватися, наприклад, в Viber-боті 704, необхідно відсканувати QR-код, який знаходиться у всіх центрах обслуговування клієнтів, а також на сайті ПАТ «Хмельницькгаз». Для реєстрації необхідно ввести особовий рахунок, який починається з 14.00, вказати суму останнього платежу або номер лічильника. Окрім програми Viber, подати показники лічильника можна через SMS-повідомлення або в особистому кабінеті на сайті ПАТ «Хмельницькгаз». До першого туру змагань з пляжного волейболу готуються вихованці Дережнянської дитячо-юнацької спортивної школи. Про це розповідає тренер-викладач з волейболу Юзефа Слівінська. За її словами, змагання проходитимуть у місті Кривий Ріг. Участь візьмуть дівчата віком до 17 років. Представляють нас дві команди. Їде команда Войтюк Щесняк і команда Корчак Мельничук. Дівчатка мають по 15 років неповних, але в зв'язку з тим, що їхня вікова категорія буде тільки влітку, вони приймають участь на рік старших вікових змаганнях. Юзефа Слівінська додає, пляжний волейбол представляє собою командну гру по дві особи. Змагання триватимуть 3 дні. Розпочнуться вони 18 січня. Більше місяця дівчата займаються чисто пляжним волейболом. Ми виїжджаємо з рядом село у нас Голоски на спарінги. От проводимо між собою. Приїжджали наші випускники, які студенти навчаються в вузах. З ними ми проводили спаринги. Готуємося по повній програмі. На сьогодні це усі новини. Дякуємо, що були разом з нами. До побачення.